які реалізуються в Миргороді, які реалізуються в Кательві, вони вже на сьогодні є зразком для інших регіонів і для інших громад інших областей, тому що таких практик на сьогодні немає. От я повинен сказати, та програма, комплексна програма підтримки ветеранів, яка прийнята Полтавською обласною радою, вже 100 осіб скористалися цією програмою. Дуже широкий спектр, можуть навіть члени родини. Тому я закликаю вас користуватися цією послугою. І дійсно є певне завдання перед науковою спільнотою, перед університетською спільнотою, тому що ті програмні продукти і платформи, які на сьогодні є, от сьогодні марта платформа фактично, да, де можна і самодіагностування отримати, і відповідне консультування, і пройти певні тести для самодіагностики. Ці програмні продукти треба насичувати програмним забезпеченням, в тому числі новим контентом, і щоб людина могла трошки себе самодіагностувати.